Доброго дня, шановні глядачі громадської Волинь. Сьогодні у нас чергова зустріч, цікава розмова. Сьогодні в Луцьк завітав Максим Аньковський, це секретар громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції. Приїхав з Києва. Доброго дня. І, власне, сьогодні буду розмовляти про люстрацію. Все, що з цим пов'язано, що це таке і що робиться на цій темі в Україні. Пане Максим, розкажіть спочатку, що це за громадська рада з питань люстрації? Коли і для чого вона створена? Ну, щоб люди розуміли. 16 жовтня 2014 року був президентом Порошенка був підписаний закон, який раніше за який проголосувала Верховна Рада, це закон про очищення влади. В цьому законі прописані певні критерії і певні посади. Люди, якщо вони займали, вони звільняються з державної служби. Ще згідно цього закону прописано певний орган, який займається люстрацією, а також контролюючий орган – це Громадська рада з питань люстрації при Міністерстві юстиції. До громадської ради входять 12 людей, більше із них це журналісти. Контролюємо процес люстрації, журналісти проводять журналістські розслідування, вишукують тих, хто скривається від люстрації, хто продовжує займатися хабарництвом і продовжує займати певні посади. Можливості громадської ради, наприклад, ви там дізналися, що є якась особа, яка ухиляється люстрації чи ще ж, ваші дії, тобто як ви можете вплинути? Слушне запитання, дійсно в чому? Тому що, на превеликий жаль, замість того чиновники, щоб виконувати свої повноваження, які їм надані були згідно закону, тому що згідно закону про очищення влади, які проводять люстрацію, це є посадовці. Наприклад, коли це пан Яценюк, голова Кабінету міністрів, то він відповідає за всіх міністрів, які працюють в його кабінеті. І якщо людина підпадає під критерії і згідно цього закону повинна бути звільнена, то він повинен її звільняти. Чому я сказав, на превеликий жаль, вони цього не роблять, тому що громадськість, оця громадська рада, яка створена вже зараз разом з громадським люстраційним комітетом, це громадська організація. Знайшла дуже багато чиновників, які були повинні пасти під цей закон і повинні бути звільнені по першій хвилі цієї люстрації. Тобто цим контролем і займається громадська рада. Тим, що ми знаходимо кожного дня, знаходимо наші волонтери, знаходять чиновників, які ухиляються, які продовжують працювати, хоча повинні бути вже давно відправлені на смітник історії. Тобто, фактично, в законі є такий механізм внутрішньої перевірки, внутрішньої люстрації, так? Тобто, він дієвий, тобто, ви задоволені, що саме так в законі це прописано? Я, знаєте, постійно кажу про те, що, на превеликий жаль, люстрація йде краще, чим хотілося зараз, але, гірше, чим моглося. Чому? Я вам приведу приклад. От який дієвий механізм. Спочатку, що ми робили? Ми починали тиск вулиці, громадський, так називаємо, тиск. Але ми, наприклад, на 100 днів, як ми його назвали, 100 днів саботажу люстрації, ми під адміністрацією президента провели мітинг. Звернулись, написали листа, я особисто як секретар громадської ради його підписав, де ми перелічили всіх чиновників, які повинні звільнені бути, які підпадали під першу автоматичну хвилю люстрації, але працюють на своїх посадах. На превеликий жаль, цей лист залишився просто листом. Я вам більше скажу, що адміністрація президента взяла, перенаправила цей лист на департамент люстрації, ми розглядали цей лист на засіданні громадської ради. Самі собі листа написали? Да, то ми самі собі написали листа. Тоді ми зараз пішли трохи по іншому шляху. От на тому тижні секретар громадської ради з питань люстрації підписав три посудових позови. Перший позов – це до президента України пана Порошенка за те, що він не звільняє голову обласної, Кіровоградської обласної державної адміністрації пана Кузьменка. Два ще позови на Кабінет міністрів України за те, що під першу хвилю люстрацію попадають, але працюють на своїх посадах зами пана Авакова. Це пани Пасхал і Сокал. Це два зама пана Авакова. От зараз ми пішли по такому шляху. Як воно буде далі, будемо дивитись. Але ми використовуємо усі методи, які можемо. Усі методи, які ми вважаємо за потрібне, ми задіюємо. Є такі цікаві випадки, зокрема там по Харківській області, коли суди фактично всупереч закону поновлюють на роботі тих, хто був звільнений згідно закону про очищення влади. Ви оці факти, чи ви відслідковуєте, як ви на них реагуєте? Я знаю, можливо, ви на курсі теж, на Волині є судові справи колишніх чиновників, які були звільнені, зокрема там колишній заступник начальника МВС Роденко, який оскаржує рішення міністерства і вважає, що його незаконно звільнили. Тобто і суди тут не готові приймати однозначні позиції, вони
по волинських справах, то вони приймають рішення звернутися до Верховного суду, щоб він надав роз'яснення, і звернутися до Конституційного суду, ну, от таким чином. Тобто не задовольняють позов, але не відмовляють в задоволенні позову. Тобто як от ви цю ситуацію судами? Дійсно, нам відома ця ситуація, вона не дуже проста. Чому вона не дуже проста? В даний момент, оцю під першу хвилю автоматичної люстрації, зараз звільнено 398 чиновників. Це цифра на 19 лютого. А хто під неї попав? Так що тезу. Різні. Не можу сказати конкретно по прізвищах, ну дуже багато. Ні, тезу посади. Ну, посади дуже багато. Ну, от, наприклад, більше половини, там 150 чимось працівники прокурори. Дуже багато міліціонерів. Працівники це начальники управління? Начальники управління. Дивіться, ця перша хвиля люстрації, вона стосувалась, там були певні посади, які були прописані. Там, починаючи від голови Кабінету міністрів України, закінчуючи начальниками обласних і районних управлінь. Наприклад, це районні прокурори. Якщо людина по совокупності з 2010 по 2014 рік, наприклад, була головою там десь на Волині якоїсь районної прокуратури, вона підпадає під цю хвилю люстрації. Тобто чисто по посаді? Чисто по посаді. Ну, от їх на даний момент 398. Це ті, які були звільнені згідно цього закону. Багато з них подали до суду, дійсно. Я не можу сказати останні дані, але десь на 2 тижні, 3 тижні тому їх було 174. 174 цих позови, які не подали. Але є добрий момент, що суди, на щастя, все-таки виконують закон і практично нікого не поновлюють. На зараз, на даний момент, є тільки три випадки по всій Україні. Перший – це пан Суходубов, це харківський прокурор, але в першу інстанцію він виграв. Коли почався розгляд другої інстанції в апеляційному суді, був тиск громадськості, і він забрав свій позов, і він звільнений зараз. Другий – це прокурор Дніпропетровської області пан Жовнір. Він виграв вже першу інстанцію, апеляція, прокуратура подала апеляцію. На 2 квітня призначена апеляція, ми обов'язково там будемо, в цьому суді. Там Запорозький апеляційний суд, наскільки я пам'ятаю. І третя ситуація, але вона не дуже зв'язана з люстрацією. Там ситуація в чому була? Він був поновлений на роботі судом, але не займав цю посаду. Пам'ятаю, тут є такі ситуації, людину звільняють, а потім на нього місце вже ставлять нову, а він виграє судовий позов, його поновлять, але він не займає посади. Там отака дуже така слизька ситуація, тому от я про цю ситуацію взагалі не говорю. Тому вони не виграють. Загалом суди поки виконують свої функції. Тобто вони згідно закону не поновлюють їх на посадах. Тобто є рішення чітко про відмову в задоволенні запитів? Так. Чим вони мотивують? Ну, там різні є мотивації, ми зараз не будемо там на кожній зупинатися. Деякі пишуть, що там чекають роз'яснення Конституційного суду, там деякі те саме. Ну, поки, оце тільки два прецеденти було. Тому, чому я взагалі хотів би зупинитися на судах? Повинно спочатку було змінити ці всі суди, змінити ці всіх чиновників і суддів, і тільки і після цього воно би вже йшло простіше. На тому тижні приїжджали експерти Венеціанської комісії. Один із них – це пан Папуашвілі, це член Конституційного суду Грузії. І ми стояли з ним, розмовляли, і я сказав, ну, почали про люстрацію, про все, я кажу, от у вас Грузія. Він каже, от вибачте, у нас в Грузії не було такої люстрації, ми пішли трохи іншим шляхом. Ми спочатку вичистили правоохоронні органи, які повинні це все контролювати, вичистили суди, а потім вже почали. А ви почали трохи по-іншому робити. Чому ми почали трохи по-іншому робити? Коли б ми чекали ще, то ми взагалі б могли втратити Україну. Ну, ми ж прекрасно пам'ятаємо, як на початку весни, рік, як ми рахуємо, почалася люстрація. Чому? Тому що тоді був мітинг на Майдані, і тоді Єгору Соболєву Майдан надав мандат провести люстрацію. Рік. Що ми отримали за цей рік? Закон про відновлення досудової системи, який практично не працював, тому що де приходили активісти, голови судів змінювались. Де вони не приходили, вони судді обирали тих же голів судів. І закон про очищення влади. І тимчасова комісія фактично працювала. Ну, і тимчасова до сих пір працює тимчасова комісія, але і там проблеми є в тимчасовій комісії. Я до чого це все веду? Ми бачили, пані Чорновіл призначили на тому ж 28 лютого головою антикорупційного комітету. Нічого не змогли вони домогтись. Тому, бачачи це, ми дійсно пішли трохи іншим шляхом. І тому люстраційний закон завдяки того, що були б досягнуті певні компроміси, певні положення цього закону були прибрані. Але люстрація запущена. До нас дуже багато звертається людей і кажуть, ну не працює люстрація в країні. А я кажу, не люстрація не працює. Дуже великі сподівання
бажання у людей. У нас відповідальність, у вас сподівання. Ви вважаєте, що люстрація повинна вирішити всі проблеми в Україні. Не вирішить вона ніколи. Люстрація – це тільки перший крок глобальної системи боротьби з корупцією. І коли люди це тільки зрозуміють, що люстрація – це не є панацея для України, це тільки, знову повторюю, перший крок. Зовсім буде інше відношення до цього. Ну, Максиме, скажіть, давайте більш практичний аспект. Є такий пан Терещук, який сьогодні очолює київську міліцію в часи Майдану і Януковича, він очолює волинську міліцію. Волиняни їх добре пам'ятають. І тут, якби, от, яскравий приклад для Волиня. Тобто, яка ілюстрація, якщо великого міліцейського бонза з Волині забрали в Київ на підвищення, дали ще там нагороди, різні там звання, і він далі працює. Тобто, я як мешканець, звичайний громадянин, я можу якимось чином, от якщо Аваков його не ілюструє, так? Тобто фактично структура зсередини. Я можу якось оскаржувати, звертатися. Є якийсь механізм інший, запасний, як цю ілюстрацію провести по конкретному чиновнику? Судовий позов. На даний час, на жаль, єдиний механізм. Чому єдиний? Чиновники, вони ж, вони звикли. Вони знають, що їм треба уникнути, наприклад, ілюстрації. Одна із таких щілин, теж про що ви кажете. Вони просто не виконують свої обов'язки. До речі, якщо зміни, які ми зараз готує робоча група, якщо вони будуть прийняті депутатами Верховної Ради, там є одна дуже цікавий момент. Ми пропонуємо ввести кримінальну відповідальність за невиконання закону про очищення влади. Тоді чиновник зрозуміє, що коли він не виконав, він може сісти. Тому на даний момент, от пан Терещук, ми знаємо про цього пана Терещука, я більше вам скажу, що один із замів, який зараз є у нього, він теж у вас в 13-му році працював на Волині. Ми зараз не можемо стверджувати точно по совокупності рік чи не совокупності рік. Чому? Тому що взагалі ми коли почали розбиратися з МВД, там взагалі жах. Отримати половину інформації просто неможливо. Ніде на сайті у половини чиновників вони не свої автобіографії. Волонтери ілюстраційного комітету по крохах збирають через інтернет, через громадських активістів оцю інформацію. Коли ми звертаємось до міністра, нам треба вказати чітко, рік займав такий-то термін, займав посади. Але на даний момент ми вже знайшли 16 людей, які повинні бути звільнені, але не звільнені. І серед них є і пан Терещук. Ми почали, чому я вам привів приклад замів Авакова, ми почали з замів, ми ще не дійшли до них. Один момент. Другий момент, ми все-таки сподіваємося іноді, тому що це простіше. Від для нас ж не важливіше то, там, розпіарити, важливіше, щоб людина, щоб чиновник виконав закон і людина пішла на смітник історії. Тому от, наприклад, по ДФС ми пішли трохи іншим шляхом. Ми звернулися, пан Білоус, голова ДФС, це було десь місяць тому, і ми предоставили список співробітників Державної фіскальної служби. І митники там є, які повинні бути звільнені, тому що попадають під першу хвилю автоматичної люстрації. До мене звертався голова правління кадрів Державної фіскальної служби, і він сказав, що ми готові звітувати, хто звільнений, чому звільнений. Якщо не звільнений, ми готові говорити, чому, тому що він там не підпадає, наприклад. Ну, вони вважають. Це путь швидший і простіший. Я вважаю, що ми можемо і таким шляхом іти. Тобто звертайтесь, будь ласка, до міністра Авакова, напишіть на нього листа, приїдьте, поговоріть до нього. І це теж можна робити. Але яким би шляхом ми не йшли, головне, щоб закон виконувався. Недавно в нас на сайті ми опублікували сюжет, де розповідали, нас є суддя Ковтуренко, суддя Луцького міського суду, який рік тому під час події Євромайдану ухвалював рішення щодо домашнього арешту та електронних браслетів для активістів Євромайдані. Якщо читати закон, то чітко зрозуміло, нібито, що цей суддя підпадає під люстрацію, має бути звільнений. Однак, як ми питалися голову суду, він каже, що я не маю права звільнити, хай це звільняє Київ, Київ нічого не робить. Тобто, якби нема процесу люстрації. Тобто, тут не що ви скажете? Проблема суддями в тому, що згідно Конституції України там є тільки два пункти, по яким можна звільнити суддів. Ще одна проблема в чому суддями? Тому що якщо чиновника може звільнити його безпосереднє керівництво, наприклад, там завело зама, кабін там міністр може звільнити свого зама, то суддю так звільнити не можна. Для цього потрібно рішення Вищої ради юстиції. А Вища рада юстиції в нас не працює, вона заблокована. Але на даний момент є певні кроки, є певне розуміння із тими, хто повинен дати своїх кандидатів до Вищої ради юстиції, щоб вона запрацювала. Є розуміння, зараз будуть і там, і зміни в закон по суддях, будуть трохи змін. Я поки не готовий говорити, тому що вони напрацьовуються. Сьогодні, тобто, ми пропонували, там де щось прибрали, потім ще будуть депутати. Тобто, наскільки я знаю, в самому суддівському корпусі є якісь ініціативи по зміні. Тобто, вони ще самі хочуть. Ініціативи і в суддівському корпусі. Тому давайте, я зараз не готовий говорити про зміни, але дійсно, до речі, зустрічався сьогодні буквально годину назад з вашими активістами, з вашими колегами, їм казав, що зараз важливо робити по суддях. У вас повинна бути повна інформація,
чим вони займаються, де вони живуть, на чому вони їздять, хто у них діти. Тобто повна інформація. Для чого це потрібно? Тому що в той момент, коли будуть внесені зміни в закон, коли запрацює Вища рада юстиції, і тоді вже через зміни в Вищу раду юстиції, тоді буде з ними набагато легше працювати. Я розумію, що хочеться, щоб це зараз було. Мені теж це дуже хочеться. Але ну, все-таки я прошу степ-бай-степ. Збирайте інформацію, володійте цією інформацією, надавайте в люстраційний комітет. У нас теж є певна база, яку ми напрацьовуємо. На сайті люстраційного комітету є скарги, які можна заповнити, і ми ведемо базу ці скарги. Як тільки буде підготовлена почва для цього, ми запустимо цей механізм. Колишній генпрокурор Ярема і інші посадовці неодноразово заявляли, що закон про люстрацію, він порушує Конституцію, права людини і так далі. От я знаю, є якась робота з Венеціанською комісією, з європейськими практиками в цій темі. Тобто, в якому напрямку йдеться? Тобто, все ж таки, ну, як європейці оцінюють, зокрема, фахівці, тобто наш закон, і які рекомендації? Закон був підписаний 16 жовтня, ми згадували. Ще 2 жовтня пані Льовочкіна, тоді представник Верховної Ради ПАРЕ, віддає Венеціанську комісію для експертизи цей закон. Він ще не був перекладений офіційно, а вона вже його туди дала. І Венеціанська комісія, ну там і пан Ківалов попрацював, та ганьба нашої судової системи юридичної, яка до сих пір працює. Венеціанська комісія починає розгляд цього закону. Я розмовляв з експертами, дуже багато людей мені казало, що ну так, Венеціанська комісія взяла і скопіювала рішення по нашому закону з албанського рішення, яке вони виносили по Албанії, по люстрації. Наскільки це правда, я не можу стверджувати, але експерти мені про це казали. То в терміновому порядку, ви пам'ятаєте, коли поїхали туди Єгор Соболєв, поїхав Петренко, поїхала Тетяна Казаченка, голова департаменту люстрації при Мін'юсті, Леонід Ємець, депутат, один із авторів закону. Вони змогли донести до Венеціанської комісії основний момент. Приїдьте і давайте ми поговоримо. Ну давайте ми вам покажемо, давайте вам розкажемо те, що в нас зараз діється. Ну те, що до вас донесли, і те, що вам вклали в ухо, ну це ганьба і це неправда. І вони почули. За ніч ця резолюція по Україні була переписана. Вона була набагато пом'якшена по зрівнянню з попереднім те, що вони хотіли оголосити. В лютому місяці приїжджав пан Букікіо. Я не був на зустрічі з президентом, коли він зустрічався. Я їхав в машині і почув, як по радіо казали адміністрація президента, пан Букікіо сказав, що треба зупинити люстрацію в Україні. Я їхав якраз на зустріч Міністерства юстиції, куди приїхав теж пан Букікіо, голова Венеціанської комісії. Я як секретар громадської ради був присутній на цій зустрічі. Я не думаю, що пан Букікіо у президента питав по-іншому. Він чітко задав питання. У зв'язку з тим, що ми вам дали рекомендації і ви будете вносити деякі зміни в цей закон, не вважаєте ви за потрібне перезупинити дію поки цього закону. На що пан Петренко сказав, ні, не вважаю. І 1, 2, 3, 4, 5 аргументовано йому довів, чому. Один із аргументів це було те, що я вам казав по суддям, то що зараз перевіряються майнові декларації, зупиняти не потрібно, тому що цей процес не може затягнути там 1, 2, 3 роки. Після цього пан Букійко чітко сказав, я повністю задоволений вашою відповіддю. Все. Тому співпраця з Венеціанською комісією де. Приїжджали експерти. Тиждень тому ми зустрічалися, робоча група з ними працювала. Ми з громадські активісти з ними зустрічалися. Вони питали, знаєте, що вони питали основне? Вони питали, а як ви бачите? Люди цікавляться про ситуацію, про яка у вас виходить. І вони кажуть, ми не хочемо вам сказати, що потрібно так. Ви можете погоджуватись, можете не погоджуватись. Але ми рекомендуємо так. Тому співпраця йде. Зміни вони будуть. І я думаю, що вони будуть і погоджені з Венеціанською комісією, і з іншими організаціями. Треба розуміти, що без закону про очищення влади ми нічого не зможемо змінити в Україні. От коли виходити з цього, то все буде нормально. А коли казати, що ні, давайте краще систему, знаєте, як ми вже згадували суддів, ми розмовляли з одним із голів суддів, він каже, чому ви лізете? Судова система набагато краща, ніж, наприклад, Кабінет міністрів. Ви нам хочете заважати? Він чітко вам дав поняття, що ми по різні сторони цієї барикади. І це дуже багато суддів так говорять. Оце треба змінити. У мене склалося враження, що прийняття закону задячується тому, що були вибори, це був один з трендів, парламентарі так чи інакше десь пішли на нього. Плюс розуміючи, що було закон недосконалий, так, що не так все швидко буде. Чи буде консенсус в парламенті для того, щоб все ж таки справді був нормальний дієвий закон? Думаю, що буде, що знову будуть торги, знову будуть казати, що ви хочете. Знаєте, як я не хочу називати одного депутата, мене бачать, він постійно каже, згідно вашого закону, я повинен звільнити всю прикордонну службу, хто буде охороняти наші кордони. От таке, на превеликий жаль, розуміння. Я думаю, що знову будуть торги. Знаєте, я з Ігорем розмовляв, він відкрито каже, ну на даний момент, ну 50
50-60 депутатів, реально, які хочуть зміни, які хочуть щось змінити в цій країні. Інші просто нові обличчя, які зайшли там під егідою старих облич. Я про старі, там такі Шуфричі, всі інші, я взагалі не хочу казати. Ну, це реалії цього парламенту. Це реалії. Я вважаю, що це взагалі це перехідний парламент. Тому я вважаю, що дуже важко будуть прийматися ці зміни. Я знову ж повертаючись до цих змін, планується внести все-таки виборчі посади. Ми громадські активісти подавали перший закон про очищення влади. Там були виборчі посади, але там що було? Що перевіряється згідно з закону, якщо людина попадає під люстраційні ці критерії, то ця інформація надається до Центральної виборчої комісії, вона її публікує, там, ну такі зараз, думаю, що ми зробимо простіше. Да, дійсно, ця інформація буде публікуватися, доступна всім людям, але основний там інший момент, який мені дуже подобається. Коли ми зможемо доказати, що ці дані, якщо людина пише, що він не попадає під люстраційні критерії, а ми знаходимо, що він не збрехав, він знімається з виборчих перегонів. Максим, скажіть, а чи не відчувається те, от, наприклад, Україна вибрала варіант люстрації, коли немає якби централізованого одного органу, який займається люстрацією, ну, в країнах інших, але там була інша ситуація. Тобто воно якби автоматично в кожній гілці влади. Також один з моментів критики, що ви звільняєте за посади, а не звільняєте за конкретні проступки, щоб часом можна звільнити людину, яка ніби нічого не робила на посаді. Дійсно, дуже багато критиків, те, що ми кажемо про колективну відповідальність. Друзі, ми не зможемо люструвати кожну людину. Якщо вона провину там, чи не провину, що в неї було, у нас трохи інший принцип. От дивіться, чергова помилка, про яку кажуть, що ви люструєте прибиральність. Не люструє ніхто прибиральність. Ну давайте читати закон. Коли в законі прописано, про якого ми вже казали, наприклад, голова районної там прокуратури, да? Це людина безпосередньо відповідає за те, що робив Янукович. Крали ж не тільки ж зверху, не в кабінеті міністрів. Хто їм носив ці кошти? Це оця середня ланка, яку треба вичистити. Хто віддавав ці накази? Ну це ж не Янукович тільки ж віддавав. Ну це ж міліція середньої ланки, районні прокурори, районні суди, районні міліціонери. От проти них це все йде. Тому в нас основний принцип в чому? Ти слугував Януковичу, ти виконував ті накази, злочинні накази. Значить, ти злочин і ти повинен. Ну давайте так. Ну люстрація це ж не кримінальна відповідальність. Ті люди, яких можна доказати, що вони крадуть, вони після того, як вони будуть звільнені, повинні бути їм працювати правоохоронні органи, і вони повинні сидіти в тюрмі. Ми кажемо про тих людей, які виконували злочинні накази. Ти його виконував? Будь ласка, іди 5-10 років і не будь на державній службі, тому що ти несеш теж таку ж моральну відповідальність, як Янукович. Це ви йому зробили цей золотий батон. І ви повинні піти з цієї влади. Якщо ви не підете, то ми не зможемо врятувати Україну. Спілкуюсь з представниками Венеціанської комісії, це була представниця Чехії. Я їй сказав, в 90-му році, коли ви змінили свою політичну систему і ви почали будувати багату і заможну Чехію, у нас почалась будуватися номенклатурна система. І ми за 25 років таке набудували, що зараз зламати дуже важко. Ті люди, які там працювали, вони всі винні. І це ми в цьому впевнені. Це на 100%. Питання, чи розуміють люди, що таке люстрація? Був комітет громадської люстрації в Волинській області, де громадська ініціатива була. І зверталися люди, і велика частка цих звернень, наскільки я знаю, стосувалася таких особистих питань. Ну, проблеми, звісно, людей, тому що це не можна кидати, але це не є от власне проблеми такого політичного рівня, так? Тобто, коли ми говоримо, що посадовець повинен бути звільнений через те, що він там підтримував корупцію, зловживав посадою і так далі. Це немає розуміння людей люстрації. Я вже казав про це, що зараз велике дуже сподівання на люстрацію. Люди вважають, що коли люструвати треба всіх, і це ми вирішимо всі питання. Ні, дійсно, що таке люстрація? Я хочу знову наголосити. Це не є відповідальність, це є відсторонення від влади. Ну давайте от я наведу такий приклад. Коли людина досягає пенсійного віку, вона не може займати там державні посади. Чи коли людина не має вищої освіти, вона теж не може працювати на державних посадах. Те ж саме і люстрація. Тобто людина просто відстороняється від влади, вона не може працювати на державній службі. 90% звернень не стосується взагалі люстрації. Ну, я знаю про ваш приклад, коли там коня шукали, тут у вас, по-моєму, на Волині, я знаю. Приходять, сусіду дулю показав. Друзі, я от звертаюся до всіх телеглядачів, я розумію, що у вас болить, я розумію, що у вас накипило, ви не знаєте, до кого звернутися. Нас люди працюють на волонтерських засадах, будь ласка, дуже ретельно ставтесь до підбору цієї інформації. Дуже багато часу у юристів, волонтерів уходить на те, щоб це все читати. Ми втрачаємо дуже багато часу, а це дуже важливо, тому що часу в нас просто немає.
нема. Ну це не іграшки. Будь ласка, підбирайте цю інформацію, знаходьте інформацію, але ретельно її перевіряйте. І коли дійсно у вас є інформація, візьміть, прочитайте закон, зайдіть на сайт Люстраційного комітету України, продивіться це. Ну в кінці кінців візьміть, прочитайте, проаналізуйте закон, якщо ви хочете дійсно цим професійно займатися і дійсно займатися реєстрацією. Да, він важкий, да, є дуже багато питань, але є у нас телефони, є телефон гарячої лінії, ви можете подзвонити, спитати, якщо у вас є, і не загрожайте людей. Це, я не хочу нікого образити, я просто прошу, це наша спільна справа. Можливо, це власне цим пов'язано, тобто ваш візит на Волинь то в інші регіони. Тобто. Розуміючи те, що дуже багато запитань з регіонів, коли в Києві ми маємо досвід і люди можуть до нас прийти, то в регіонах ну це важче. Тому ми вирішили їздити по регіонах. Вчора ми були в Рівному, сьогодні ми у вас в Луцьку. Ну далі будемо дивитися міста, але ну ми думаємо, що хоча б обласні центри ми плануємо об'їхати всі, поговорити, поспілкуватися з людьми. Якщо в Києві центральні органи влади, ми можемо проконтролювати, ми можемо продивитися, то тут на місцях взагалі болота і без вашої допомоги ми нічого не зробимо. Ті питання, які в мене були підготовлені, я озвучив. Я не знаю, можливо, ще щось хочете додати до того, що ви сказали. Ви знаєте, дуже дякую, що ми з вами сьогодні зустрілись. Дійсно, бачу дуже велику цікавість у людей. І от коли приїжджаєш і спілкуєшся з людьми, коли вони озвучують свої проблеми, коли бачиш, що всі старі схеми залишаються владі, поновлюється інститут смотрящих, то це дійсно так, ну трохи засмучує. Але коли починаєш спілкуватися далі з людьми і бачиш, що люди хочуть змінювати, що є от таке ядро, активне ядро, то це дійсно надихає. Давайте разом працювати. Ми обов'язково змінимо Україну. Дякую вам за те, що до нас завітали. Сподіваюся, що все ж таки процес люстрації буде тривати, і він не завершиться так легко, а все-таки будуть відчутні результати. Отже, нагадаю, у нас сьогодні був в гостях Олексій Маньковський, секретар громадської ради з питань люстрації по Міністерстві юстиції. Ми сьогодні розмовляли про те, як відбувається люстрація в Україні. До наступної зустрічі.